Ситуацію на півдні зараз поговоримо із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Він доєднується до ефіру. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава. Отже, пане Сергію, судячи з повідомлень, ніч, принаймні в Одесі, минула відносно спокійно. Це так? Абсолютно вірно. Лише наприкінці доби, що минула, 10 хвилин лунав сигнал повітряної тривоги. Спочатку спрацювали відповідні системи, тому що думали, що це є якісь знову ракетні обстріли, але швидше за все це були фальш-цілі. Ворог теж працює із цим, тому що намагається будь-яким чином виявити наші системи протиповітряної оборони. Звичайно, знайти ті шпаринки, через які можна вдарити, щоб максимально нанести шкоду. Перш за все, ми бачимо цивільному населенню, критичній інфраструктурі, важливій інфраструктурі, яка працює на цивільних людей, на мирне життя, максимально мирне, наскільки воно сьогодні можливо в умовах війни. Але 10 хвилин пролунали, і ніч дійсно у нас після 4 діб такої навали жорстокої ракетно-дронової все-таки минула більш-менш спокійно. Люди мали можливість врешті відпочити. Небо, як приємно це чути. А скажіть, будь ласка, ви теж згадали про ці фальш-цілі. Це, звісно, не нове. Ми вже це бачили, але здається, що останніми днями почастішали випадки після якоїсь такої, або паузи, або перерви. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це якась нова тактика? Чи це просто намагання виявити наші ППО? Я не сказав би, що це щось суто якийсь винахід російських окупантів, російських терористів. Вони дійсно комбінують удари по різним прийомам, в тому числі з використанням фальш-цілей. Мова йде ж не лише про південь нашої держави, звичайно, про інші регіони. Так само, як, власне, ці атаки, що були по Одесі, Одеській області, вони теж були комбіновані, тому що застосовувалися і шахеди, застосовувалися крилаті ракети різного типу. Ну, от, наприклад, минула доба, протягом доби і вночі був удар, і потім в день комбінували теж ракетами. Спочатку нічний удар був суто з калібрів, це ракети морського базування. Ну і в день було 7 ракет різного типу випущено по одному з об'єктів важливої інфраструктури. На жаль, теж були влучання і були ушкодження. Ну і найпекельніше, мабуть, все-таки дійсно позаминула ніч, причому за час великого вторгнення, коли було багато ракет застосовано, були, на жаль, і влучання в портову інфраструктуру нашого міста. І тоді ворог використовував те, що накопичував, відповідно. Перш за все, мова йде про ракети Х-22, та мова йде про використання зенітно-ракетного комплексу наземного базування «Бастіон». Це ракети «Онікс», це територія тимчасово окупованого Криму. І я зараз знаю, що Бавовна передає щирі вітання військовим об'єктам у Криму саме у ці хвилини. Я сподіваюся, що це і вітання від Одещини в тому числі. Так, абсолютно. Буквально перед ефіром я теж побачив це повідомлення і, так, передаємо привіт. Скажіть, будь ласка, з приводу оцього набору різних ракет, якими ворог вдарив по півдню, по Одесі, зокрема, от напередодні Наталія Гуменюк заявила, що росіяни спеціально використовують для ударів по півдню різні види озброєння, аби, мовляв, вразити Захід своєю міцю. Як гадаєте, Захід вражений? Захід, я думаю, вражений одним єдиним – це терористичною суттю російської недодержави, недоімперії. Хоча, я думаю, що і в цьому плані вже ніхто нічому не дивується, тому що Росія воює з цивільними, Росія є жорстокою державою, є військовим злочинцем. Я сподіваюся, що найголовніші військові злочинці все-таки опиняться на лаві підсудних і не де-небудь на Москві або Санкт-Петербурзі, а все-таки в міжнародному кримінальному суді. Тому намагання показати, що ми міцні, ми можемо бити, навряд чи це все вдається. Я скажу, навіть навпаки виходить. Я переконаний, що після таких жорстоких ударів по півдню нашої держави, у нас на Одещині в тому числі, зараз, звичайно, про це ніхто не говорить, але тим не менше. Я думаю, що і зброї в Україні стане більше. Я думаю, що в Україні стане більше сучасних систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони, тому що переважна більшість наших західних партнерів, союзників і навіть тих країн, які, можливо, до останнього ще трошечки чомусь сумнівалися, вони зараз хочуть загнати цього бункерного діда в бункер, і щоб він більше звідти ніколи
не вийшов. Тому все, що робить Росія, жорстоко, але це призводить навпаки до результатів, які для неї не будуть гарними і не будуть позитивними. Угу. А пане Сергію, прес-служба президента повідомила, що напередодні Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Туреччини, і вони скоординували зусилля. Це буквально цитата щодо відновлення роботи Чорноморської зернової ініціативи. От чи схильні ви пов'язувати сьогоднішнє затища, дай Бог, щоб це було тривале затища, з тим, що, ну, умовно кажучи, процес пішов? По-перше, я пов'язував би ці удари Російської Федерації з цього почну з тим, що Росія намагалася не просто шантажувати нашу державу, а, власне, злякати Україну, українську владу чимось вже навряд чи, та не навряд, взагалі нічим не вдасться Російській Федерації, то намагання Росії було спрямовано на те, щоб тиснути психологічно і вогневим ураженням на населення, і найголовніше – намагатися технологічно, технічно усунути нашу державу в зв'язку з розрушенням, порушенням інфраструктури від майбутніх зернових угод. Тобто не працює інфраструктура, то про яку зернову угоду може йти мова. Тут треба подякувати нашим силам ППО і треба подякувати зусиллям військово-політичного керівництва нашої держави. Відразу пішли дипломатичні, політичні сигнали, і підтвердженням цього стала і та сама розмова, про яку ви задали, двох президентів. Тому не вдалося це зробити Росії, це по-перше. А по-друге, можна сьогодні говорити про затишшя, що воно пов'язане лише з такими регламентними процесами, коли ворог відстрілявся, ворог використав певний боєзапас, боєкомплект тих ракет, про які ми говорили, і зараз може проводити переспорядження. Тим більше, це підтверджує, наприклад, швидше за все, факт того, що наразі у Чорному морі є угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, але у його складі немає ракетоносіїв. Тобто ракетоносії можуть бути в пунктах базування і можуть переспоряджатися. Так само я недаремно казав про ракети Х-22. Вони мають такі потужні тактико-технічні характеристики, коли буквально зносять це на своєму шляху. Ворог накопичував, судячи з усього, саме ці ракети. Вони, я вже казав, давно не використовували, так само, як і «Онікс». Ну, і так, тому такі атаки 4 доби поспіль на Україну. Але бачимо, що нова зернова угода, я не роблю прогнози під час війни, я скажу так, я сподіваюся, що вона буде, і вона буде все-таки в новому форматі, за нових гарантій, причому гарантій наших країн-партнерів і союзників, і можливо, я не хочу забігати наперед, без участі Росії у будь-якому вигляді. Тим більше, попередня зернова угода Україну з Росією ніщо не пов'язувала. І працювали на трьох з Туреччиною угоди, все було нормально, відносно нормально. От ще цікаву інформацію вчора знайшов, і хотів поділитися з вами і почути вашу думку. От росіяни провели навчання в Чорному морі, а тренувалися стріляти вони по надводних цілях, а в якості мішені вони використали український корвет «Тернопіль». Він був захоплений ще 2014 року. Що саме намагається таким чином продемонструвати ворог? Ну, тому що 9 років минуло, і чого б це так згадати про корвет, який вони захопили? Я думаю, що це картинка, перш за все, для внутрішнього споживача. Це з розряду тих самих, я перепрошую, ответочек, я мовою оригіналу, або актів безмісія. Але сказати по Кримському мосту. І знову таки, Кримське місто. Ці всі наративи, що вони там щось комусь возмізділі, то це пов'язано з тим, що для внутрішніх споживачів, будь ласка, ми там щось вміємо. Для українців це виглядає і абсурдно, і смішно. Тому що Росія до обстрілу Одещини готувалася і використала надзвичайну подію на Кримському мосту просто як привід. Про це говорять і дані розвідки, про це говорять і суто технічні питання. Я вже казав про те, що спорядити ракету – це не зарядити, перепрошую, автомат чи пістолет, це не робиться за одну хвилину. Тому ворог готувався, і все це для, ще раз скажу, московського люду, для московитів, але не для нас. І це бачить увесь світ. Ну, так само і з корветом, зрозуміло, Тернопіль, треба дати картинку, що вони там щось зробили. Ну, колись на цьому фоні збірна Північної Кореї приїхала додому, показали відео, де вони стали чемпіонами світу з футболу. Росія діє у цьому ж ключі. Абсолютно точно. Ну і ще одне питання, яке я все ж таки маю для вас, це, ну, звісно, страждають люди, звісно, страждає зерно,
Але ще й страждає історичний центр Одеси. І от навіть мер Труханов в четвер провів відеоконференцію з Мінкультом, з МЗС, з ЮНЕСКО. Як ви вважаєте, чи здатна взагалі ЮНЕСКО щось вдіяти в цій ситуації? Чи так само вона безсила, як ООН, там, чи МАГАТЕ, скажімо, так? Ми це бачимо просто на власні очі. Які варіанти вберегти історичні українські міста? Ми бачили, що це був Львів, потрапляння російських ракет, і Одеса тепер. Який спосіб? Він є єдиним, і в нього дуже коротка абревіатура – це ЗСУ, Збройні Сили України. Якщо у нас будуть системи сучасні протиповітряної оборони, протиракетної, це буде гарантія. Що стосується організації, яку ви назвали, ЮНЕСКО, звичайно, ми дуже вдячні за те, що історичний центр Одеси війшов до цього списку важливих частин такого культурного життя по нашої людської цивілізації. Але я думаю, що такі організації, як ЮНЕСКО і ООН, будуть більш дієвими, коли, наприклад, за певних умов головувати там буде наша держава, яка пройшла через біль, через кров, через війну, і вона знає, як, на що треба реагувати. Сподіваюся, що так з часом і буде. Пане Сергію, теж пристаю на ваші сподівання. Тримаємо, що називається, кулаки. Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую за той час, який ви нам приділили, і за цю розмову. Дякую. На все добре.